забезпечення охорони громадського порядку під час новорічних та різдвяних свят. Відповідно, цей план направлено на місця. Відділки поліції передбачено достатню кількість працівників поліції, які будуть нести службу як і безпосередньо в обласному центрі, так і в районах. Крім цього, передбачено резерви із числа спецпідрозділів, передбачено групу, тобто групи документування, які також будуть нести службу в посиленому варіанті. Крім цього, у нас працює в цілодобовому режимі оперативний штаб, де надходить постійна інформація щодо проведення новорічних заходів. В відповідності до отриманої інформації ми передбачаємо достатню кількість працівників поліції. Відповідно, новорічну ніч буде залучено 190 працівників поліції. У складі, тобто це в місцях, де будуть ці новорічні ялинки, безпосередньо в складі патрульних нарядів буде залучено 234 працівника поліції, а саме в місті Луцьку буде 17 автомобілів, 11 піших нарядів і, крім цього, 35 працівників Національної гвардії. Передбачено достатню кількість, відповідно, також будуть працювати групи швидкого реагування, які надаватимуть практичну допомогу працівникам поліції, також у вирішенні будь-яких питань, які будуть виникати під час забезпечення охорони громадського порядку.